Робота сесії розпочалася з доповіді начальника Пирятинського відділення поліції Олексія Возного. Останній проінформував депутатів та очільників району про результати роботи пирятинських поліцейських за перше півріччя 2017 року. За 6 місяців поточного року зареєстровано 1924 заяви та повідомлення про кримінальні правопорушення та інші події. 278 зареєстровано єдиний реєстр досудових розслідувань, 34 приєднано до інших ЄРДР, 1566 розглянуто в порядку документів про звернення громадян. За 6 місяців зареєстровано 191 кримінальне провадження, з них 94 кримінальне провадження, по яким встановлені особи. Кількість кримінальних проваджень, по яким оголошено підозру, тобто винні особи притягнути до кримінальної відповідальності з подальшим направленням до суду, це 88. Запобіжний захід застосовувався до 9 осіб, 6 тримання під вартою, 2 особам домашній арешт. Після доповіді до очільника Пирятинської поліції виник ряд запитань, одне з яких стосувалося ефективності камер відеоспостереження, що встановлені як на території району, так і міста. За словами Олексія Возного, їхню ефективність переоцінити важко, адже завдяки їм вдалося розкрити ряд резонансних злочинів. Дали змогу розкрити і вбивство по кручі, і угон по 4А, тобто багато таких з резонансних. Заслухавши інформацію, депутати затвердили звіт про роботу поліції. Також про свою роботу депутатів проінформував представник прокуратури. А вже після цього головний лікар Пирятинського центру первинної медичної допомоги Ірина Дядькова проінформувала депутатів щодо виконання районної програми розвитку установи. За ці 5 років, будемо казати, за останні 3 роки, ремонтні роботи були проведені в більшості ФАПів і амбулаторій району. І загальна сума становить близько 2 мільйонів гривень. Крім самих цих ремонтів, ще були придбані і меблі, і сантехніка, і ще які, до речі, які необхідні для повноцінного функціонування не тільки там медичне обладнання, а просто речі, які щодень потрібно для того, щоб справно робити свою роботу. Серед того, що було придбане, є і холодильники для вакцини, і сумки-холодильники для транспортування вакцини із Полтави до місць призначення, і електрокардіографи, і безліч глюкометри, і бактерицидні лампи. Після доповіді депутати задали декілька питань, одне з яких стосувалося стану вакцинації населення, а особливо дітей. Останні роки, останні буквально 2 роки, ситуація скращилася в зв'язку з тим, що держава почала все-таки надавати нам безкоштовні вакцини. От ми буквально майже кожен місяць їздить наш транспорт і забирає цю вакцину безкоштовну із Полтави. Щеплення проводяться зараз по плану. Більш конкретно, я зараз не можу вам назвати цифри ці, але те, що вакцинуються діти, і те, що наш район на фоні інших районів виглядає непогано в плані тому, що батьки розуміють важливість, йдуть на зустріч і дозволяють вакцинувати своїх дітей. Звісно, за ті роки, коли вакцина не поставлялась, календар щеплень зламався. Він є чітким, розписаний, коли перша вакцинація, коли друга, третя і так далі. За минулі роки зламалося, але діти, які вже народилися в 2015-му, 16-му, 17-му роках, вони вже вакцинуються, є вакцина достатньо, вони йдуть вже по плану і будемо сподіватися, що і надалі так буде. Заслухавши доповіді, депутати їх затвердили та перейшли до розгляду основних питань сесії. А саме, затвердили програму бюджету участі Пирятинського району на 2017-2020 роки. Вирішили ряд бюджетних питань, виділили кошти в сумі 30 тисяч гривень для поїздки команди «Сумо» на чемпіонат Європи, а також вирішили ряд інших питань, важливих для життя Пирятинщини.